То був не гель-лак, а акрилом робили, да? Чи чим там робили манікюр? Ще би той час згадав. І казали зараз, що там, не знаю, манікюр це хуйово. Час, як баба дівкою була. Да, це точно. Бля, 5 років тому вона розказує дівчатам, що кератин це хуйня. Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Зараз краще кератин, ніж утюг херачити кожен день. Міняємо тему. Да, в тебе інші докази є, що є, що з цього не було. Так я не побачила. Ну, де? Я цього не побачила. Де? Ну, ви не скинули. Які докази? Що ви сфоткалися у салоні красоти своїм? А може ви там адміністратором працювали? Я звідки знаю, ким ви там працювали? Ну, це піздець докази. Ну, це капець докази. У мене є фотка з Поляковою. Я зараз кажу, що я дочка Полякової по чоловіку її. Я дочка її чоловіка від першого шлюбу. Ви мені повірите? Ну, у мене є фотка з Поляковою. А потім каже, ну то ж, а що, бля, ну дівчата, от ви дивитеся, і хлопці, людина каже, там є фотографія в салоні з командою. Ну я звідки знаю, що ви в салоні сфоткалися? Ну просто сфоткалися собі в салоні. Як я маю поняти, по тому, що ви сфоткалися з колективом в салоні, що ви працювали, робили дівчатам укладки на Міс Україна, і мені просто, знаєте, що не віриться? От я хочу тоді задати вам питання. Якщо ви були, наскільки у успішним, як воно не називається, стилістом по волосю, що ви працювали з супермоделями по-українськи, робили укладки дівчатам на Міс Україна, чому ви далі цим не займаєтеся? Просто скажіть, будь ласка. Чому ви зараз, якщо ви були настільки успішною людиною, ви могли працювати з зірками, якщо б розвивалися? Чому ви зараз цим взагалі не займаєтесь, якщо ви були така успішна в цій сфері? Ну, це вже мені цікаво. Та, бля, це не про успіх. У мене алергія стала жахлива. Це піздец. На що алергія? На що? Привітки. Де Бодя був, але ми тут і спорили про волосся. І Богдана не додавала. Привітки. У мене алергія на тік-ток. Не всі виставляють кожен свій крок в тік-ток. Логіка, бляха. А при чому тут кожен свій крок в тік-ток? До чого тут це? Скажіть мені, будь ласка, вопросик на засипочку. Чи є хоча б один майстер, б'юті-майстер в б'юті-сфері, який не веде свою робочу сторінку? Ну просто скажіть мені. Є хоча б один такий майстер, який не веде свою робочу сторінку. Кожен майстер, навіть там візажист, манікюр, на початку своєї кар'єри, вони запрошують модели для того, щоб зробити портфоліо. Тому що люди перед тим, як записуються, їм потрібно бачити роботу. Ну як до неї записатися на манікюр? Вона ж не на манікюр, на волосся там, вона ж не працює на експрес-стрижки, що прийшов, як пострижу, так пострижу, бо там за 20 гривень чи скільки там коштує. Та ну я просто не розумію цього. Але в будь-якому випадку
в будь-якому випадку я, моя думка така, а ви пишіть, чи ви погоджуєтеся, чи ні. Просто за чого почався спор? За те, що Аліна сказала, що кератин – це така хуйня. Дівчата там, я працювала стилістом по волосю з дівчатами з міс України, вони просто плакали, бо в них волосся відвалювалося. Тепер скажіть, хто правий. Чи має право Аліна, яка, це було 5 років тому, судити кератин? 5 років тому. 5. Ну, ні, вона має право судити, але вона некомпетентна в цьому питанні. Вона плакала, бо укладка падала. Ой, всім пока, я пішла. Ой, Боже, Боже мій, Боже. Та понятно, що укладка падає, ну, понятно, що укладка падає. То спочатку обламується, тепер вже падає. Укладка на член нехай падає. Ні, дівчата, стосовно того, що кератин, оці всі процедури, це правда, що укладки не будуть триматися, але, по-перше, ну, вона писала тоді обламується, але, по-перше, це вам, мені здається, що кожен майстер про це попередить, що вона не буде триматися. Укладка, кучері на нанопластику і так далі, ось ці всі процедури не тримаються. Насмішила нас. Підключи, послухаємо. Це не хочу слухати. Вона розказує, вона працювала 5 років тому, не знаю, що там робила. Чекайте, я попісаю. Ви знаєте, що я собі думала, коли вона там розказувала, що вона там та там працювала? Я думала, якщо б Маріна не мала там, типу, дохуя роботи, ця дівчинка, в яку я роблю, вона б тебе поклала на місце стосовно цього всього. Ця дівчина в Чернівцях, я до неї ходжу з 2017 року, ходжу до неї на процедури. Вона реально дуже круто робить. В неї був один салончик маленький, вона переїхала в другий салон, вона навчає дівчат. В неї запис, я записалася за місяць до неї. От я вже не знаю, скільки часу говорю про те, що я на 15-те записана до неї на нанопластику. Тому що до неї неможливо записатися. У неї дуже багато клієнтів, вона реально дуже круто робить. Підключи, посміємося. Це я не хочу її підключати. Зараз вона буде розказувати, що вона Філіппу Кіркорову, не Філіппу Кіркорову, а цьому, а Зіброву, да, Зіброва вуса, вуса укладала. Коротше, я би її підключила, вона би розказала тут все. Всі просять підключити. Ну, то хай просять. Ну, то хай розказує, послухаємо. Оля, підключи. Та я не хочу підключати, скільки можна про це слухати? Я їй казала, покажи роботи, покажи роботи. Ну, вона не показує роботи. Я сказала, покажи мені, скинь сторінку, я хочу подивитися, як твої роботи. Вона не скидає, чого маю підключати. Може, корисна інфа буде. Важливий склад. Про кого ви говорите? Я ми вже годину про волосся говорили. Так само, як всі кричать, що силікон зло. Але вони різні. Людям треба шоу. Ну, то ви хочете підключатися, ще хтось один, будете з нею говорити. Бо я це слухати вже не можу. Хочете, от хто ще один, будете з нею двоє спілкуватися. Ну, от хто просить. Юзер, Іван.
Ліля, да? От підключатися, будете з нею говорити, будете робити, хочете шоу, будете робити шоу. Підключайтеся. Ну? Бо я не... Дивіться, по-перше, я вам поясню, чого я не хочу. Бо я дуже злюся. Коли людина 5 років тому працювала, і то не факт, що працювала, і вона сидить, доказує, я її прошу, спокійно прошу, кажу, дай подивитися, хочу подивитися твою сторінку, твої роботи хочу подивитися. Людина не скидає, розказує тут басні, але я не можу це слухати. Зачем мені нервуватися? Так ти правду не знаєш. Так я тебе попросила, блядь, дати мені сторінку. Так ти правду не знаєш. Яку правду? Що ти хочеш? Господи, що ти хочеш від мене? Що ти хочеш? Скажи мені, будь ласка, Аліна, що ти хочеш? Що хочеш? Що ти хочеш? Господи, я вже це слухати не можу, господи. У мене її нема. Ну то слава Богу, господи, все. Її перечепилася, я не знаю, що хоче, я не знаю. Що ти хочеш? Та не роби кератин, що ти хочеш? Що хочеш? Що ти від мене хочеш? Я по-нормальному сказала правду, добре. А я, короче, швачка, я шию зв'язкам сценічні костюми. І це правда. Просто в тіктоці для душі сижу. Зірка наша. Та все, господі. Ти просто не знаєш правду. А як мені дізнатися правду? Ну, то що ти зайдеш зараз в гостьовий і розкажеш, то що воно поміняє? Ну, то що ти будеш говорити? Ну, це те саме, що я зараз говорю. Я тебе попрошу.